Слайд – це будівля Державного бюро розслідувань. Ми провели перемовини, є бачення, що Державне бюро розслідувань незабаром може переїхати до іншої, тобто будівлі, до якої я поки казати не буду. Але головна мета, щоб ця будівля, вона звільнилася і, ну, фактично, давайте будемо відверті, вона зараз не відповідає за своїми технічними характеристиками, за своєю історією тому органу, який там знаходиться зараз. Ну і про це самі кажуть працівники цього органу. Планується, що там створити. Тобто ми знаємо, що там є дуже чудові бальні зали, приміщення вільного простору тощо, так, вільного там планування, можна сказати. Є бачення створити там якийсь, знаєте, такий простір для дошкільнят, це можливо якісь секції танцю, це там балетна студія, спортивні школи. Це створення IT-простору для учнів, там програмування, робототехніка тощо.